Відсутня дорога, калюжі по коліна, затоплений підвал, у якому мешкають щурі та ще багато інших незручностей. Мешканці будинку, що по вулиці Січових Стрільців, 39, вирішили, терпіти такі побутові умови більше не будуть. Люди кажуть, уже й не пам'ятають, коли востаннє тут робили, бодай, якісь роботи із благоустрою, хоча квартплату вносять регулярно. Хто винен і що робити у таких випадках, розкажуть наші журналісти. Андрій Янощак мешкає у багатоповерхівці, що на Січових Стрільців, 39, більше 20 років. Чоловік розповідає, за весь цей час не пригадує, аби тут робили, бодай, якісь ремонтні роботи. А вони вкрай потрібні. Під'їздів, дороги, дитячого майданчика, взагалі зовсім ніяких комунікацій нема для того, щоб жити в цьому будинку жити. Мої діти мають ходити на сусіднє подвір'я, щоб погратися. Благоустрій, а точніше його відсутність, чи не найбільша проблема цих людей. Вони переконують, квартплату вносять вчасно, а тільки від початку року ціну змінювали двічі. Зараз ми платимо за ЖЕК за 2,04 копійки за квадратний метр. Це дуже велика сума. Це перше. По-друге, ми зверталися до близьких, знайомих наших, Калуші, у Надвірні, Франківську. Нігде ціни на квартплату не піднімали, тільки у нас у Коломиї вже два рази за цей рік. Проблеми, на які скаржаться мешканці будинку, традиційні. Це не тільки відсутність дитячого майданчика, але погана дорога, постійні калюжі, мокрі підвали, у яких живуть щурі. Яке може бути укриття, якщо там постійно вода, смороди, літом комарів усіяна стеля, відповідно, бо вода сирість. А зараз щурі це взагалі по сходах гуляють. Якщо дощ, це все, воді, ми б тут не стояли. У будинку 212 квартир. Вони перебувають на балансі житлоінфоцентру. Директор комунального підприємства зізнається, можливо, і не допрацьовують, але роблять усе, що можуть у нинішніх умовах. У першому, п'ятому і шостому під'їзді ми купили крівлю, а ще раніше зробили на залишених під'їздах. Тобто через те і не було нарікань на дах. Зробили ми вже за останні два роки, зробили ми у четвертому під'їзді, у першому, п'ятому і в шостому під'їзді ми зробили ремонт сходових клітинок. Я вже не говорю, що за ремонт лавочок, якихось там ремонт дверей і ремонт там у підвалі, підвальні розводки. За останні три роки мешканці будинку заборгували підприємству 118 тисяч гривень. Василь Михайлищук наголошує, неплатники обманюють найбільше своїх сусідів, а вже потім ЖЕК. На 12 таких порушників житлоінфоцентр подав до суду. Найбільша проблема цього будинку – це третій під'їзд. Там час від часу підбивалася каналізація, значить ми її вже ремонтували і знову підбивається. Напевно, є теж людський фактор, бо люди використовують каналізацію замість сміттєпровода, значить, є це. І є при будівництві було розраховано на більшу кількість води. Було гаряче водопостачання, воду ніхто не контролював і лилася вода. Тепер ми ці всі каналізації мусимо переробляти, міняти нахил і таким чином виправляти ситуацію. Щодо прибудинкової території, то комунальне підприємство відповідає тільки за прибирання. Асфальтування та облаштування пішохідних доріжок здійснюється за рахунок місцевого бюджету. Цього року влада міста планує завершити ремонт вулиць Лисенка та Леонтовича. Коли черга дійде до Січових Стрільців, невідомо. Така ж ситуація і з дитячим майданчиком. У так званих платі за послуги за отримання будинку ці кошти не передбачені, там вони не нараховуються. Тому то за останні роки ми 8 майданчиків встановили, ми кілька. Значить, знову, якщо на цей рік будуть кошти виділені, ми встановимо. Ціни на отримання будинку підняли у зв'язку з значним подорожчанням паливно-мастильних матеріалів та енергоносіїв, пояснює Василь Михайлищук. Зробили це після того, як колективне підприємство «Калина» підняло ціну на вивіз та захоронення сміття. Директор каже, стараються, щоб навіть у таких умовах надати людям якісні послуги. Але чи досить цього? Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, Сергій Угрин. Події НТК.